Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Звертаюся перш за все до військовослужбовців, побратимів, літунів, що задіяні у аеророзвідці. Підрозділ птахів Мадяра невпинно зростає. Перш за все, ми підрозділ ударних безпілотних комплексів. Тому у застосуванні вся лінійка ударників від FPV до бомберів. Але без власної аеророзвідки ніяк не обійтись. Для виконання повного комплексу детоксикації хробаків нам необхідні додаткові пілоти. Принцип дуже простий. Налітав, дорозвідали, влупили, дорозвідали. Крапка. Тому сьогодні виникла термінова потреба у обмеженому доукомплектуванні готових досвідчених пілотів чи навіть цілих екіпажів, котрі ми швиденько готові поглинути до лав нашого підрозділу. На мавіках вчити часу нема, тому шукаємо досвідчених. На крилах розвідниках бійців з відповідним досвідом перевчимо на більш сучасні засоби, котрими оснащений наш підрозділ. Багато не візьмемо, пару десятків людей, але зробимо то швидко і блискавично. Ти гарно літаєш, не знепритомнюєш від контрбатареї чи стрілкотні, ти мотивований і хочеш щоденної сатисфакції хробаків. Тобі до нас. Швиденько заповнюй анкету, коротенькі відомості про себе, і ми швиденько з тобою зв'яжемося. Свої засоби залиш своїм побратимам. У нас ти отримаєш все, що тобі необхідно. Твої побратими відповідальні за інші напрямки, подбають про все, що необхідно для здійснення твоєї діяльності. Тобі потрібно лише хотіти та вміти якісно літати. То не буде тривалий набір. Ми хочемо то зробити блискавично за декілька днів. Кількість місць обмежена. Тому заходь за посиланням на форму, заповнюй. І найближчу добу з тобою зв'яжуться представники птахів Мадяра для проведення співбесіди. Ніяких відношень не потрібно. Співбесіда, невелика внутрішня перевірка, наказ на переведення, і ти працюєш в команді птахів Мадяра. Разом лупитимемо ту хробачню до самої перемоги. Передивився своє звернення, хочу додати важливе. Для недопущення розбалансування діючих військових підрозділів дана пропозиція не поширюється на гарно злажені, задіяні екіпажі, що виконують бойові задачі у підрозділах на лінії бойового зіткнення. Ця пропозиція стосується тих пілотів, котрі за тих чи інших причин залишилися без засобів, або їх навички та поточний досвід не використовуються військовими підрозділами належним чином. Ми шукаємо професіоналів, котрі тимчасово залишилися незадіяними у тій війні. І разом ми зробимо гарну щоденну справу. Таке Мадяра, очі та жало. Всім іншим тихої та спокійної. Честь.